Привіт усім! Сьогодні 16 січня. Україна продовжує святкувати, а ми продовжуємо розповідати цікаві історії з життя чотирилапої братії. Ось нещодавно ми побували в Дніпропетровську. Що ми там побачили і з ким познайомилися – далі. Не кожен знає, що слово «шиншила» означає не тільки симпатичного пухнастого гризуна, а й один з різновидів британських кішок. 10 років тому дніпропетровчанка Тетяна Пережогіна побачила в інтернеті фото ось такої симпатичної кіці. Через деякий час трібляста красуня вже була в її квартирі. Так в Україні з'явилася перша кішка породи британська шиншила. Коли ми привезли першу кошку, ми просто були покорені її характером, її темпераментом, її доброжелательністю, її нравом, її умінням вийти в контакт з нашими собаками. На той момент у нас було дві дуже крупні собаки – доберман і німецький дог. І ми були просто потрясені її умінням входити в колектив, наладити з собаками, настраювати отношения. От з того моменту ми поняли, що ми хочемо продовжувати займатися цими кошками і приблизно через рік купили кота. Такий колір хутра британців не є штучно виведеним. 1882 року в Англії народилася срібляста кішка Шинші, що дала початок і назву цьому екзотичному роду. Досі невідомо, отримала вона свою кличку випадково, чи все-таки господарі помітили деяку схожість хутра своєї улюблениці з шубкою одноіменних гризунів. Сьогодні часто не розрізняють справжніх шиншил та сріблясто затушованих кішок. Другі набагато темніші за своїх родичів, адже кожен волосок їхнього хутра на 1/3 чорний. У істинних шиншил темна тільки 8-ма частина волоска. Окрім цього, існує ще низка, так би мовити, фірмових ознак цих пухнастиків. Основне відличие цих кошок в тому, що у них, відносительно інших британських котів, занижений гормональний фон. У мужських особей мужські гормони – тестостерон і естрадіол – в пределах норми, але по нижньому показателю. Із-за цього вони відрізняються по характеру. Це більш спокійні тварини, більш покладисті. У них відсутствує агресія, так називаємо інстинкт вожака. І найнеоспоримое, мені здається, преимущество цієї племенної лінії – це немітящі коти. Вони не мітять, немає запаху. Окрім особливого екстер'єру, ці кішечки володіють і прекрасним характером. Познайомившись ближче з нашими пухнастими героями, ми зрозуміли, що одні з найкращих породних якостей шиншил зосереджено саме в цій родині. Підтвердженням цьому є унікальна стіна нагород, кількість і різноманіття яких просто вражає. У нас в питомнику 5 чемпіонів світу. 9 чемпионов Европы. Вот кот, которого я держу на руках, это, пожалуй, сейчас один из самых известных в СНГ котов. Это британская шиншилла «Агент 007». Этот кот совсем недавно на проходившей в октябре Всемирной выставке кошек не только стал лучшим в своей породе, но и стал лучшим котом выставки. Best of best. Нібито, щоб довести свої титули, всі кішки в нашій присутності поводилися стримано і гордо. Але щойно помітивши улюблену іграшку, не втрачали нагоди погратися, що притаманно усім справжнім котам. Плюша навіть вирішила продемонструвати весь свій святковий гардероб. За якихось 30 хвилин киця стала і справжньою країночкою, і перевтілилася в нічну королеву, приміряла наряд чарівної феї, і врешті-решт, разом з прекрасним кавалером, побувала в образі білосніжної нареченої. Як стверджує господиня, кіцькі прекрасно соціалізуються, тому в їхньому домі практика ось таких дефіле – не рідкість. А добрий норов кішок забезпечує власникам спокійне і щасливе співіснування. А характер у них, от ви можете бачити самі, характер дуже добрий, характер дуже общительний, характер дуже покладистий. Це тварини дуже м'які, абсолютно безконфліктні. От я беру кота, він, в общем-то, по большому счету, веде себе, ну, наверное, як ігрушка. Його можна сворачувати, переворачувати, крутити, вертити, положити обратно. Вместе з тим, це коти ненавязчиві, вони дуже самодостаточні. Вони завжди будуть раді, якщо ви уделите їм увагу, поіграєте. Вони обожають вместе спати. Але якщо ви зайняті, у вас немає времени уделити їм какое-то особое внимание, они найдут себе игру сами, они будут играться или с игрушками, или друг с другом, или просто отдыхать и ожидать, когда вы освободитесь, и наконец-то они смогут с вами волю пообщаться. Сьогодні шанувальники британських шиншил порівнюють своїх улюбленців із коштовними ювелірними виробами зі срібла. І, як ми переконалися, вони зовсім не перебільшують. Хочемо подякувати хазяйці наших прекрасних героїв за те, що колись першою привезла в Україну таких унікальних мурчиків.